Софія та Данило захоплюються бально-спортивними танцями 6 років. За цей час пара зі Слов'янська здобула чимало нагород, у тому числі і на міжнародному рівні. І зараз готуються до чергових змагань. В Москві перше місце зайняли, в Києві, в прошлом году в Краматорську, в Лисичанську по першим місцям позанімали. Очень приятно, когда приходят с тренировок, и я говорю, всегда спрашиваю, ну как там, что учили новенького? Бабушка, нас сегодня хвалили. Ну это, конечно, всегда очень приятно слышать. Вот. Ну, конечно, дорого все. Нові танцювальні номери, постійні змагання та конкурси потребують багато сил та енергії, а ще матеріальних витрат. Адже костюми та взуття для бальних танців – це задоволення не з дешевих, зазначають бабусі маленьких танцюристів. Вот у нас еще мы купили для латины вот, брюки, туфли, а на стандарт нужен фрак. Этот фрак стоит 10 тысяч. Если покупать или шить костюм для девочки, от 12 тысяч пошим. Добрим чарівником, що втілює бажання для цих талановитих дітей, став народний депутат України Юрій Солод. Вже не вперше Наталя Володимирівна та Тетяна Васильівна звертаються до нього з проханням про допомогу. Завдяки Юрію Солоду Софія та Данил змогли поїхати на міжнародні змагання у Київ. Тож чергове звернення Юрій Солод, як і зазвичай, не залишив без уваги. І завдяки народному депутатові у Данила та Софії з'явилися нові танцювальні костюми. Если бы, конечно, не вы, вот сейчас стучись какие-то двери, а никто не откроет двери, никто не поможет, на нас не реагирует. Благодаря вам, конечно, мы продвигаемся вперед. Мы поехали и в Киев, и дети будут стараться, и я думаю, вам не стыдно будет за них. Мне платье очень понравилось, большое спасибо. Спасибо Юрию Васильевичу. Выбирали мы все вместе. Аби віддячити Юрію Солоду, пара підготувала для нього свій танець. Діти обіцяють Юрію Солоду, що не підведуть і далі будуть перемагати у турнірах. А бабусі Софії та Данила не стримують емоцій. Радіють за онуків та вдячні Юрію Солоду за те, що не залишається байдужим та допомагає талановитим дітям втілювати мрії. Юрій Васильович, звісно, він входить в положення. І от я ж кажу, що у нас багато талантливих дітей. Але із-за того, що от у батьків немає можливості розвивати способності своїх дітей, из-за финансовых трудностей дети не могут осуществить свою мечту. Поэтому мы очень благодарны Юрию Васильевичу, что он помогает ребятам прийти к своей мечте.